Зараз в нас іде війна, тяжкий час. І знаєте, ми переможемо. І тут проповіді всі якось, як не бере, всю рину туди заходять, ну от в цю ситуацію. Бо то не просто локальна якась чи комусь одному, болить всім, і всім біда. І проповідники, вони говорять на випередження, як правило. Я так стараюсь проповідувати, щоб сьогодні говорити те, щоб озброїти себе, щоб зустрічати ті нові виклики, які можуть прийти. Чи як себе вести в тих ситуаціях, чи що робити. Але однозначні є речі, які так і амінь. Це війна вчорашнього дня з завтрашнім днем. Це війна відсталих імперій, диктатур і ідеологічної брехні всякої, всяких націоналізмів, фашизмів і інших комунізмів з вільним часом, в якому живе весь світ сьогодні, в демократії. І тому всі ці ніколи ще старе не перемогло молоде. В Біблії написано, що молоде вино в старі бурдюки не наливає, воно їх порве, і їх латай, не латай, все рівно, і вони не втримають. Так і буде з цими, хто на нас напав. Тому що за нами істина, за нами правда. Ми в свободі, ми в Господі, ми в Ісусі. Ми в свободі славити Бога, ми в свободі проповідувати, що там немає в тих диктатурах. І завжди гнобилось, і мій дід сидів 7,5 років. Не був навіть проповідником, просто віруючий чоловік. От хто воює з нами. І цьому прийшов кінець, і воно буде скрізь витравлюватися і виводитися. Цього більше не буде. Тому, от тому ми переможемо. Не тому, що ми крепші, не тому, що нам то лізе той ленд і долізе колись, а тому, що правда тут, а там вчорашня брехня. Брехня та ще й вчорашня винюча. Тому ми переможемо. Дайте славу Господу. І, звичайно, ми розгублені, бо нам боляче, в нас нерви. Ми там матрас постелили в такому місці, де вікон немає. Приходять внуки, вони там сплять, бо сирена. От. І, ну що це таке? Кому це приємно дивитись на таке? Кому серце не болить за це? Кого, ну, спокійно на серці в такій ситуації? Я думаю, нема таких людей. Звичайно, нам тривожно, нам нервово. І ми думаємо, що робити? А може так. І ми молимось, і ми ще щось. І ми щось робимо, жертвуємо, їдемо. Зараз Єрема поїхав, ще два хлопчики з ним там в Харкові. І в 6-й вже бомбили. А де їхній будинок, парк Горького через дорогу, то його на тому тижні бомбанули. Такий красень парк, такого рідко дає там, ви знаєте, таке гарне місце. І я там знов був, приїхав от на цьому тижні. І ми вже там відбудували одну хату, і другу вже звели стіни. Дайте славу Богу, вже. І вже я зробимо кіно, покажемо вам ролик, як Господь благословляє нас. І ми що можемо? Ми всіх не відбудуємо, всіх не нагодуємо. Але щось ми маленьке таке зробимо. І це здорово, це так має бути. Слава Богу. І тому в цьому всьому той каже так. І то нормально, що ми реагуємо. Навіть якщо ми реагуємо знервовано, чи гостро, чи психуємо, чи як ще кажуть, чи ми нападаємо на когось, атакуємо. Це природньо в такому екстремальному часі. От. Але в церква проповідники мають проповідувати Слово Боже, а не давати якісь там поради, бо їх і так наслухаєшся, скільки хочеш, від кого хочеш. Тому ми маємо брати Слово Боже і орієнтуватися на Ісуса, на Його учнів, як вони в таких ситуаціях, як вони поступали. І тому минулого разу, як я проповідував, я вам говорив, що буду говорити вам кілька раз про те, що робити, якщо я не знаю, що робити. Що робити, якщо я не знаю, що робити? І минулого разу ми взяли одну тезу, універсальну тезу для всіх
ситуацій. Не тільки для війни, можливо, для якихось стосунків в сім'ї, можливо, для якихось діагнозів хворобі, можливо, для втрати роботи чи пошуки чогось, чого давно шукаєш, а його немає, і ти не знаєш, що робити. Що робити, якщо я не знаю, що з цим зробити? То є універсальні відповіді. Як робив Ісус? Що робив Він? Що робили учні? Що говорить Слово Боже про це? І минулого разу ми говорили, я вам хочу нагадати, що перша і безумовна річ – це те, що Бог суверенний і Бог царює. І сумнівів в цьому ніякого нема. І суверенний означає, що Він сам собі хазяїн, що Він рулить, Він керує, Він управляє всім. Скажіть амінь. Воно-то в мене справі не показує, що це так, чи тут у війні, чи ще в чомусь. Воно-то показує часом, то де ж він? Але це не означає, що його нема, і що він не бачить цього всього, і що він не контролює ситуацію. Дайте Богу славу. Він хазяїн справ всіх на цій землі, бо він творець, він автор всіх правил, законів і нас з вами. І він має повноту влади, сили і достатньо, бо він все могутній, ресурсів, щоб вмішатись і змінити все, що тільки може бути на цій землі. Амінь. По слову ми бачимо, що Ісус спочатку довгий час, коли йому вже, вже на нього запрос був, а він казав, ще не час. Ісусе, тут немає вина на весіллі, ще не час. А там вже бачимо такий хороший, давай ми його силою царем поставимо над Ізраїлем, і він нас визволить від римських цих загарбників. І він не дав їм це зробити з собою, бо не час був це робити, бо не в Бога в планах, не було цього. Але потім він почав казати, сповнився час, і це була вечеря, сповнився час, мій час приходить, щось зробити. Раніше, на 3 роки, він цього не робив, бо не був час цьому статися. А коли цей час прийшов, він явив себе і пішов на Голгофу, пішов на смерть. І зробив те, на що прийшов свій час у Бога. В Бога є на все свій час. Чому? Він один знає. Нам би вже от, нам вже щемить, нам вже давай, Господи, що ж, який там час, нема коли ждати, дивись, що. Ми не все знаємо, але однозначно, що він не заснув і не забув нас. Тому перше, це ми під владою нашого Господа. Яка б безвихідна ситуація не була, потрібно це знати, пам'ятати, і ніколи в цьому не сумніватись. Амінь. Друга річ, про яку я вам скажу сьогодні, досить парадоксальна. Давайте прочитаємо Марка, 6 розділ. Ми в цьому розділі були. І знову тільки трошки раніше. З 30-го вірша і до 36-го. «Посходились до Ісуса апостоли і розповіли йому все, як багато зробили вони, і як багато навчили. І сказав він до них, «Ідіть осібно самі до безлюдного місця і трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитись. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного». І побачили їх, коли приплинули, і багато хто розпізнали. І пішки побігли туди з всіх міст, та їх випередили. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу, змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха. І почав їх багато навчати. Як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього і кажуть, це місце безлюдне, година вже пізня, відпусти їх, хай підуть
осади та села близькі і куплять собі чого поїсти. Що робити, коли не знаєш, що робити? Що робити, коли грошей не вистачає? Йти ще на одну роботу. І три роботи вже є, але їх бракує, і людина йде на четверту роботу. Дуже часто ми, коли не знаємо, що робити, ми заганяємо себе активністю. І парадоксальне откровення від Господа, кажу вам, що робити в цей час, 165-й день війни, що робити? Ми вже не знаємо, що робити. Війти в Божий шалом, віддихнути, відпочити. Я не кажу це солдатам, чи командирам, чи комусь, нам, віруючим людям, які стоїмо в духовної борні. Як це будуть собі універсально приймати ті, хто мене будуть чути, я не знаю, але я проповідую це вам, я проповідую це церквам. Заспокоїтись в нервах, заспокоїтись в тривогах, заспокоїтись в переживаннях, в страхах і фобіях, що ж то буде, зупинитись в цьому всьому і відпочити. Дивіться, як тут було. Приходять учні Івана Хрестителя і кажуть, відрубали нашому вчителю голову. Апостоли прийшли після того, як Ісус їх вибрав і послав на місію. Вони ходили, багато робили, проповідували, зціляли хворих, демонів виганяли хворих, вели дуже активну діяльність в ділі Божому. Вони приходять і дають рапорт Ісуса, здають справу і кажуть, о, Ісусе, таке було, і там, і там, і там, і стільки всього Бог через нас робив. Ох, і тут написано, що так ми умаялись, що їсти не було коли. Ви були уважні, як я читав? Не було коли перекусити, так трудилися для Бога. День і ніч. І я вам скажу, воно того варте. Ну, якщо приходить людина з нуждою, ти кажеш, успокойся, я йду поїм, іди собі болій далі, чи там, хай тебе гризуть ті демони. Ну, це буде не по-божому, чи як? Ну, маєш все покинути, послужити людині. А тих людей було мільйон. І вони не відходили один за одним. І давай, і давай, і давай, і учні такі, я вже хоч водички випив, фу! Ні, давай, служи. Ісус це бачить. Тут приходить ще звістка тривожна. Там два іроди були, вони якісь там двоюрідні були. Той в того жінку украв. Ісус каже, відпливіть в безлюдне місце. І навіть, я думаю, сказав, в яке безлюдне місце. Тобто це були біженці, учні. Вони відпливли в Вівсаїду, але не цю, що тут була, в Юдеї, а в інше місце, в інший штат, де був вже інший ірод, який голов хрестителям не рубав, а був лояльним і його хвалять. Двоюрідний брат якийсь там. От. І вони поїхали в інше місце, де голів не рубають християнам. Попливли туди, сіли, попливли, щоб відпочити. Давайте покиньте цих людей і попливіть собі і відпочиньте. Покиньте це служіння, покиньте це благовістя, це зцілення хворих. Ну якось нам воно, знаєте, ну як це так? Ти ж Ісус, ти ж... Ісус каже, знайдіть час і місце для відпочинку. Місце має бути усамітнене, безлюдне, самим собою і з Господом. Нам потрібен час, ми так влаштовані. Ми так влаштовані, так світ влаштований, що ми активно працюємо дві третини, а третину доби ми відпочиваємо, відновлюємо сили. Така природа нас і всього світу. Тому Бог встановив сьомий день
коли маєш заспокоїтися всякою роботою, сконцентруватися на Бозі, на собі, на своїй родині, зробити шабатну вечерю, згадати про Бога і думати про щось інше, не те, що 6 днів тебе турбувало, які там плуги, чи які трактори, чи який курс долара. Галілюя. Потім були ювілейні роки, де цілий рік, і земля мала відпочивати навіть. Земля лишалась під паром, і не сіяли, лежали. Вона мала відпочити. Чому? Щоб набрати сили, щоб потім знову був урожай, а не виснажувати, як в нас вже 100 років ні один гектар в колгоспі ще не відпочивав, мабуть, від совєтської власті. А правило таке. А як ці збої будуть, прийде виснаження, і толку не буде ніякого, і прийде повний розвал, коли не буде такого восстановлення сил. І, звичайно, ми говоримо не просто про природні, хоча й природні потрібно було їм. Їм треба було відпочити. Ісус бачить це. І дослідники вважають, що він сів в інший човен. Тут в різних Євангеліях по-різному описано. Вони в один, а він в інший. В нього було своє усамітнення. А учням він сказав, і ви поїдьте. Чи вони зрозуміли, про що йдеться? Нащо це? Мабуть, що вони ще не зовсім розуміли силу молитви і стояти наодинці з Богом і так відпочивати. І не тільки тілом, не тільки душею, а й духом. І набиратися від свого Бога. В цій потаємній кімнаті, про яку він говорив. В цьому безлюдному місті. Вони одним човном, він другим. І люди, послідовники, довідались, куди подалися вони, і куди подався він в першу чергу. Їм там учні не дуже інтересні були, їм був Ісус інтересний. І це логічно, коли до нас приходять люди в офіс, і їм там треба костиля чи там памперса. Мені до пастора кажуть. Він каже, а що ви хотіли? Ні, тільки до пастора мені треба. А я поняття не маю, де той костиль стоїть. А ця людина знає, в якої питання. Ну, вони не скажуть, що їм це треба. Їм треба до пастора. Так, люди всі не за учнями, а за Ісусом. І поки він десь там плив чи молився, вони вже були там, куди він плив, тут написано. Випередили вже. От що значить люди з потребами. Їм щемить, їм болить. Вони не дадуть відпочити. В любому безлюдному місті вони знайдуть Ісуса. Слава Богу, що це так. Це нормальна активність. Слава Богу, що ми активні за цю війну. Слава Богу, що ми стоїмо всі в проломі і будемо далі стояти. Але слухайте, в цій всій справі треба, я вам казав, що буде в кінці серпня. Зараз ми йдемо на активну якусь великий бій буде. Думаю, десь під Запоріжжя, можливо, там. Буде бій, можливо, вирішальний цієї війни. А потім все затихне. І це не кінець війни, але буде перерва. І тому я проповідую сьогодні про перерву, що ми правильно зайшли в цю перерву. А потім буде знову поновлення війни, або в листопаді, або в лютому. І ми заберемо своє. Галілюя! Я стою в цьому, і вас кликав 40 днів за це молитися. Хто забув? Тому в цьому всьому, в цій духовній війні, теж треба робити перерви, щоб черпати в Бога сили. Ми можемо бомбардувати з безсилля свого. Поки ми не підключимося і чардж не зробимо, не зарядку не зробимо від Господа, то й сила в наших всіх потугах буде мала. Тому хоч може і це зараз, кажуть, та що ти там спати будеш сидіти, треба, давай, щось роби. Треба знайти час для паузи, молитовної паузи, духовної паузи, усамітнення самим собою, всіма справами, щоб розібратись, і з моїм Господом. Дайте Богу хвалу. Алілюя. Це важливо. Здавалось би, що ти, пастор, тут проповідуєш? Це важливо. І Ісус зустрічає тих вже людей, вийшов, побачив багато народу, що вони вже там. А тоді вже й учні підпливають. Чи були вони на тому усамітненні, чи ні, не факт. Бо другий раз, коли він вже
накормив всіх на вечір, пам'ятаєте? То він їх на весла послав, вже не на усамітнення, а грісті зразу після цієї ситуації. А сам пішов на своє усамітнення. Потім нагнав їх по воді пішки. Пам'ятаєте? Він не проміняв ніяку суєту, ніяке ціто ургентне, пекуче й саме боляче, кому там що болить, не проміняв на архіважливу справу – піти самому і побути наодинці з моїм Батьком Небесним. Це важливо. Тому це інколи важливіше, ніж просто ходити в церкву. Важливіше шукати Божого лиця і бути з ним. Знаєте чому? Давайте поговоримо про це. Є такі люди, що вони панічно бояться залишитись на самоті сам собою. А ще як з Богом, то жах. Бо їм соромно за себе. Що я буду казати? Як я буду сам? Що я буду сама? Як я буду? І люди шукають будь-кого по телефону, любе, щоб з ким-небудь там ля-ля-ля чесати, щоб все время бути соціалізованим, аби тільки не бути наодинці. Вони бояться лишатись наодинці. А цього не слід боятися. Це Ісус сказав. Тільки не бути наодинці в своїх фобіях і ужасах, і в мене все пропало, і тут ще всі мої біси вокруг мене, і я одна беззахисна, і абсолютно ні, зовсім інше. Це коли я беру спокійно, знаю, хто я, знаю, хто мій Бог, і я в цьому стою, і я відділяю час для цього, щоб розібратись в деяких речах, що в мене було не так, де я зарвався, де я загнався, де я оступився, де сатана знайшов якусь дірку, щоб пробити до мене і починає мене їсти, атакувати, руйнувати моє життя. Аналізувати себе сам собою. Бо вам таке нарадять, доброзичливці. Знаєте, інколи просто самому собі треба посидіти і нікого не питати. І ще краще, щоб в те усамітнення прийшов Господь і бути з ним. І це дуже здорово, це дуже сильно. І це необхідність кожного християнина. Це невід'ємна частина християнства. Це має бути в нашому житті. Тоді ми будемо ефективні. Знаєте, що більше ми будемо набиратись Бога, тим більше ми станемо впливові на інших людей. Що більше ми будемо набиратися Божого, тим більше ми сили будемо мати давати ради собі і людям навколо нас. Тому, коли цього ми не робимо, ми слабкі. О, щетірідий. У будь-який час, в будь-яких справах ми потребуємо перерв відпочинку, написав я. Для тіла, для внутрішньої напруги. І притчі 3 і 5 написано таке. Надійся на Господа всім своїм серцем, на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Коли ми стаємо наодинці з нашим Богом, коли ми усамітнюємося в молитві, і в часі перебування з ним, це ніби ми даємо йому дорогу йти поперед нас в наших справах. От я йшов, я рішала там, дзвонила, ходив, все, розбирався, що робити. А Бог де був? Ну, десь плівся ззаду. А може, й зовсім його не було в тих всіх справах. Але коли ми сіли, промолили все, подумали, проаналізували, сказали, Господи, йому розказали. Тоді ми виходимо на це діло, а він поперед нас іде. Зовсім інший шлях, зовсім інший рух. Галилюя! Слава Богу! І галилюя! Ми сьогодні маємо причастя, і це елемент
такої зустрічі з Богом безпосередньо. Тому ця проповідь сьогодні – отаке причастя. Причастя – це ти і Господь. Це хліб і вино, це тіло і кров, яке ти приймаєш, і ти. Це не просто церковна церемонія чи священне дійство. Це твоє приватне з Богом. І сьогодні особливо так налаштуйте себе і запам'ятайте це причастя і це слово. І я дам кілька порад, просто практичних, тим людям, які, ну, давайте прямо говорити, що тут, ми всі тут сім'я. Є люди, які кажуть, ну, помолимося. І він став, закрив очі, і думає, що робити, що говорити, як молитися. Ну, всі стоять, і я стою, ну, коли там кінчать вже. Амінь. Навіть не знаємо, ну а чим наповнити цей час? Ну от я усамітнилась, усамітнилась, сижу, ну що? Всякі думки йдуть там в голову, ну що? То я вам дам практичні поради. Порада номер один. Ходити на 9 годин ранок, кожен ранок в церкву на молитву. На годинку. З 9 до 10. Ви вже тут чогось навчитеся і поучаствуйте. Welcome. Кожного дня з 9 до 10 тут моляться. Вже щось буде, щось практичне. Якщо ви взагалі не знаєте, як себе організувати. А йдеться про те, як себе організувати у цих усамітненнях. І от такі от речі я собі подивився. Коли ми приходимо до Бога в молитві, особливо, коли отак от лицем в лице, серцем до серця, то ми зустрічаємося з Божим началом, з Божим помазанням, з Божою особистістю, яка переходить в нас. Ми відкриваємо себе, і Бог заходить в нас. І ми приходимо до Нього з чим? В першу чергу, щоб наповнитись Ним. Можете записати собі номер один. Щоб Бог наповнив мене своїм помазанням, щоб Дух Святий зайшов в мене, щоб слава Божа, щоб, ну як сказати, щоб погрітись біля Нього, щоб, ну, одне діло говорив про когось, друге діло зустрівся з ним лицем в лице. Я його бачив, я його відчував, я переживав, я з ним говорив. Просто зустріч з моїм Господом. Це здорово. Друга потреба, коли ми приходимо, це власне, з потребою приходимо. Коли нам щось від Бога треба. А нам завжди щось від Бога треба, хіба не так? І це нормально, коли ми кажемо Богу свою нужду, свої потреби. Третє, у нас є нез'ясовані питання, у нас є справи, в яких нема відповідей. І нам потрібна відповідь. І ми кажемо, Господи, як, що, відкрий, зроби. Або ж ми молимось за інших людей, чи за якихось, чи за свої справи, і просимо Бога втрутитися і змінити щось. Взагалі можна сказати, що люди, які законектовані з Христом, вони наповняються і благодаттю Божою, і силою Божою, силою Духа Святого наповняються. Коли ти біля Нього, і Він поруч з тобою, коли виділений час тільки для цього сеансу, скажу так, тоді дійсно приходить те, за чим ти прийшов. Приходить той, до кого ти прийшов, і наповняє тебе. Галілюя. І практичні поради такі. Перше. Прийміть рішення знайти такий час, щоб мати таку практику. Чи є у вас такий виділений час для безлюдної Віфанії, усамітнення з Господом? Чи є в мене такий особистий час? Задайте собі це питання. Піднімати і питати особисто не буду нікого. Але ви собі задайте це питання, і Бог його задає. Прийміть рішення, що цей час я маю таки знайти. Бо у вас ніколи його не знайдеться, ніколи не буде часу, якщо ви не приймете тверде рішення, я тепер буду відділяти. Я вам не кажу, як часто, ідеально то щодня, може так не складається,
Ну, є такі, що, знаєте, як той поганий господар собаку кормив. Той виє голодний, а завтра вже дам їсти. І так на сьомий день собака здох. Так він йому їсти і не дав. То ми можемо так на завтра відкладати, відкладати і ніколи. Прийняти рішення. Далі. Маємо собі поставити шкалу цінностей цей час усамітнення з Богом. Ми маємо зрозуміти, що оце діло, яке я роблю, важливіше за всі решта справ, які є в моєму житті. О, це непросто. У нас є такі святі корови, що їх не трогай щодо нашого розкладу життя. А отак треба підняти рівень, рейтинг. Найважливішу річчю мого життя особисто. Далі. Знайдіть місце. Місце, де ви це будете робити. До місця є вимоги. Практичні, конкретні. Знаєте, для нас для всього найгірше жити в людині, яка не має для кожної речі свого місця. Є у вас таке в хаті чи нема? Ножиці шукають всією сім'єю. Бо той, хто їх взяв, назад не поклав. Він їх поклав, тільки не там, де їхнє місце. І всі наступні шукачі мають проблему. Да. Тому все має мати своє місце, тоді тобі буде комфортно жити. І ця молитва має мати своє місце, де ви це робите, де ви з Богом усамітнюєтесь. Обов'язково має мати місце. Зафіксуйте час, коли це буде, приблизно, і як довго. Дисциплінуйте себе в цьому, воно того варте. От сестра Надя у нас живе, благословенна сестра така, ми не нарадуємося з Олею. От у нас 5-6, Надічка, да, по-моєму, ти молишся, як ти там молишся? У них вся церква по часу молиться з Курахова за Донецьк, за Донбас і за защиту їхнього міста, яке 10 кілометрів від війни. Вчора там школу розбомбили. І там зараз пастор Родіон наш із Мариною, вони там. От вона з 5-6 по-любому мусить, бо підписалася, вся церква має свою годину, і вона вже все, який будуть борщ недоварений в нас, чи що, вона йде туди молитись. Зробіть це дисципліною своєю. Нейтралізувати все, що може відволікати. Телефон, телевізор, звірюшки улюблені, діти. Всіх. Місце має бути безлюдне. Амінь. Нікого не має бути. Закрийтесь десь. Знайдіть де. Підіть в парк, підіть в гайку десь, на Сапалаївку, куди. Десь підіть. Угу. Тому що обов'язково прийде якась, знаєте, як на домашню групу завжди. Приходять всі, забігає улюблений песик. І вся домашня група про цю собаку, як вона лапу подає, як вона... Слава Богу за собаку, ну, ми прийшли на домашню групу, діло в тому, що... Ну, і так далі. Все, що може відволікти тебе від царя царів і пана панів, і господа господствуючих, до кого ти йдеш на цю зустріч, на аудієнцію, треба нейтралізувати. І тоді в тишині війти в шалом, в Божий шалом. Божий шалом. Потім ви можете помолитись. Помолитись – це прославити Бога. Це щось сказати, як ви традиційно, тобто підключитися. Помолитись. Весь час не треба молитись. Коли ви усамітнені з Богом, постійно молитись не треба, не умовкати. Дати йому щось сказати. І це не тільки практика усамітнення, це тільки говоріння і молитва. Є інші форми ще усамітнення. Їм треба давати місце. Я вам зараз кажу про них. Ви маєте ще слухати Бога. Ви маєте переживати Бога. Ви не маєте контролювати Бога.
показати якісь прояви, які ви будете переживати через вас. З вами може щось робитись від його присутності. Ви можете бути в трансі, ця церква з трансу почалась, знаєте? І вся церква з трансу почалась. Петро побачив якісь ті, ну, птіродактилі на простині і каже, а то що таке? Каже, йди, Петро, і все, до язичників. Він був в трансі. Так само я був на балконі. І мене тіпало, і Бог сказав, послухай цих пророків. Іди, бери цих людей, починай церкву. І в мене оглаково, все, я щось говорив, і Дух Святий мене хрестив без рук. Ніхто на мене рук не клав, і я почав молитися Духом. Тут вона Кравчука, недалеко. Це був транс. Якби я тільки говорив, Господь, тра-та-та-та-та-та-та, тут він не мав би часу щось туди вставити. Я просто сказав, що мені робити, Господи? Я не знаю, що робити. От ситуація, про яку я вам проповідую. Ті виганяють, вишвернули мене, де я був. Ці приїхали пророки, кажуть, пхають мене, давай, церкву починай. А я не знаю, що робити. Мені ніколи не було церкви, бо я євангеліст. Я площі моя стихія, стояв там тисячі, як і летів над ними в Євангелії. Євангеліст моє. А тут от так бери оці от людей, починай церкву. Я був в трансі. Тому дайте Богу місце, щоб вас потіпало, чи ви плакали, чи сміялись, чи я не знаю що, чи трусились, чи просто літали, може ви навіть відлетите від землі, і ті пілясопала, які будуть ходити дивитися, ого, хто такий? Хто такий? Все може бути, у Бога все може бути. Алілуя! Дати йому шанс щось робити. Слава Господу! Далі варто брати Слово Боже, Біблію, і читати не квапом. Не просто от є план чтення Біблії на год. Тра-та-та-та-та-та, кожен день три глави пішов. Як зайшло, так вийшло. Читайте помаленьку, пару разів вертайтесь. Читайте до тих пір, поки вам прийде озаріння якесь. Вас осінить якась думка. Ого, а я цього ніколи ще не знав. Ох, от воно що. Он що Бог мені хоче показати. Ясно. Ох, мені прийшла яке откровення. Слава Богу. Береш ручку чи олівець і листочка і записуєш цю думку. Обов'язково. Якщо у вас багато часу і ви такі, ну, крепко вже такі, ну, віруючі, до трьох думок можна сидіти. Даю вам до трьох думок. Можна і на першій зупинитись, і хорошо її обсмоктати. І достатньо. І потім в цей листочок і в цей зошит постійно заглядуйте, нагадуйте собі цю думку. Що це мені Бог відкрив такого цікавого? Бог буде говорити через слово своє. Не тільки в трансі, не тільки так. Він буде щось вам казати. Ти прочитаєш історію, яка от я вам читав минулого разу про таку жіночку, геть непонятно що. А скільки всього цікавого? А скільки нас вчить це? Алілюя! Алілюя! Усамітнення для пізнання себе і для свого місця в цьому житті і в Бога. Усамітнення для зближення і для пізнання Бога. І Марка 6 розділ, ми той раз читали, давайте ще раз цей вірш прочитаємо. Ісус таки, після всіх цих вечері чудотворної, все рівно таки повернувся до свого, що він вважав архінеобхідним. 46 вірш. Він людей відпустив, тих всіх послідовників, які ходили за ними день і ніч. А Ісус це. Знаєте, є такі послідовники, що вони 100 раз в день просять помолитися за одне й те саме. Ти вже 99 раз помолився, він ще раз підходить. Помолись, Ісус, ще раз за мою справу. Ну, і що ти скажеш? Ні, вже хватить з тебе. Ну, і молишся. Ну. Так от, Ісус їх відпустив, м'яко сказано. Тут відпустив, значить, на всі чотири сторони відпустив їх і пішов помолитись на гору.
Зараз велів своїм учням, 45-й, до човна сідати, на той бік поплинути до Вівсаїди, раніше його, поки він сам відпустить народ. І він їх відпустив і пішов помолитись на гору. Ісус показує, що він також людина, здатна знесилюватись. Він як людина показував те, що він теж стомлюється. Він потребує оновлення і тіла, і фізичних сил, а особливо оновлення духовного від його батька. І Луки 5, розділ 16, вірш, Луки 5, 16, написано, що він це часто робив. А де то в мене тут от? Він же відходив на місце самотнє і молився. Це було його регулярною практикою. Він також падав духом, він також спустошувався, він також стомлювався фізично, і він відчував відтік сили. Пам'ятаєте, як жінка торкнулася його? Він відчував, що сила відтік пішов від нього. І це так. Він також мав потребу в часі восстановлення, як і ми всі маємо цю нужду. Є деякі речі, які ми між людьми не можемо отримати. Вони можуть прийти до нас тільки наодинці, ізольовано, не вдвох з кимось, сам собою і з Господом. І ти перед Богом отримуєш те, чого потребуєш. Те, що лише Дух Святий може тобі дати. А той, хто з тобою, може ще й напортити в цьому всьому. Бо ми всі люди, знаєте, ми маємо суб'єктивні поради і тлумачення деяких речей. Тому варто усамітнюватись. Тому друга порада після першої, коли не знаєш, що робити, пам'ятати, що Бог царює. І Він каже, прийди під мій покров. Ісус ніби каже, підіть під моє царювання, під моїм покровом, під моїми крилами, під моїми владою, під батьківством мого Батька Небесного, під помазанням Святого Духа. І заспокойтесь, і відпочиньте тут. Надійтесь на мене, розслабтесь в повному довір'ї до мене. Так, як він потребував такої практики з його батьком, такого потребуємо і ми. І я вірю, що в цей час війни, коли йде активність зі всіх сторін, коли всі кажуть, треба те, й вимагають обставини, і вони печуть, і болять. І ніби воно, ну як сказати, не до відпочинку. І не до якихось, але ми говорили, пам'ятаєте, як я пророкував тут 3 липня, що ми чекаємо, щоб Бог втрутився в Україні за свої інтереси. Не тільки за наші інтереси українців, нашого народу, а й за інтереси Царства Божого. І якщо ми шукаємо Його втручання за Його інтереси, а він хоче, щоб Україна була лідером, він хоче, щоб Україна стала центром благовістя, поширення туди на схід. Ми знаємо цю мову, яка нас поєднує з узбеками, з казахами, з монголами, з китайцями. Російська мова – це інструмент. Її неправильно оцінюють сьогодні. Це інструмент, це 4-та, здається, мова за вжитком по всьому світі. Це інструмент, який треба використовувати, а з нього зробили зброю. З нього зробили просто лукаво, брехливо зробили зброю і маніпулюють, і вбивають на ґрунті просто цієї мови. Лукаві люди це зробили. Лукаві люди. Тому ми підемо скрізь, де її знають, і будемо проповідувати там. І це має бути Україна з центром тут, яке вчора відійшов вічність брат Петро Кравчук із П'ятидесятницької церкви. Він був двічі депутатом Верховної Ради, замміністра транспорту. І він у нас в церкві бував не раз тут. Ми йому давали слово, мій друг. Він політик, він християнин, сильний. Був впливовий чоловік в християнстві. Зробив багато в Києві для нашого об'єднання.
наших євангельських братств, там, що ми разом могли ці майдани проводити. І от йому 60 років, мій ровесник, 20 днів тому ювілей, і помер. Я був на похороні там, і ми говорили там про це, що була вся наша влада, відсиділи всі 3 години, слава Богу, і теж давали слово мені, і я їм казав, що ми маємо бути лідерами. І він робив це. Ми маємо бути лідерами пробудження в Європі і не тільки в Азії. Амінь. То це інтереси нашого Господа, не тільки нашого народу, але й нашого Господа. То якщо ми хочемо знати ці інтереси, то як ми підемо і прочитаємо новини, ото телеграм-канал, то ми знаємо інтереси наші. Це нормально, ми вболіваємо за наші інтереси. Але коли ми заходимо в Божу присутність, до Нього, Він нам відкриває Його інтереси, більші, ширші, які вище цього, що ми знаємо з телеграм-канала «Реальна війна». Дивитесь такий канал? Ну, але ті Божі інтереси, вони вирішать ці телеграм-канальні інтереси. Амінь. То ми маємо ходити до цього Бога, знаходити час. І це не менш важливо, ніж пончики пекти, ніж гроші давати туди, ніж те, що ми їздимо, хати відбудовуємо і солдатам допомагаємо. Не менш важливо стояти перед Богом, навідуватись до Бога і нагадувати Йому, і питати Його, спілкуватись, і відкривати своє серце. І справи будуть мінятись. Справи будуть змінюватись. Галилюя! То майте такий брейк, як сам для себе, таку перерву, по-англійськи це перерва. Як сам для себе, коли ви загналися в тривогах, чи в чомусь, чи в якоїсь злості, чи ненависті, чи навпаки в розпачі. І підіть до Бога, відпочиньте в Його шалом. І вийдіть звідти іншими, і зовсім по-другому все піде. Вірите? От сьогодні перед нами Господь, Він, Ісус посеред нас. Як треба відповідати? Ісус посеред нас. Є і буде. Халилюя. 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 І тому я думаю, що ми зараз помолимося, дорогенькі, ні? Давайте ми помолимось як? Це не буде оце усамітнення, бо ми тут, ну, не самі. Ми помолимось про мене, щоб я шукав відтепер усамітнення з Господом. Хвала тобі, мій Боже. Дякую тобі, Ісусе. Так нам на тебе рівнятись, залюбки. І раз ти шукав цього і мав цю практику, дай нам знайти з цього виру подій, часом безглуздих якихось марноти, рухів, які ми робимо, а часом справді зайняті доброю справою. Але навіть посеред добрих справ ти виділяв час для цієї особливої справи, великої справи, для таємної кімнати, для перебування перед лицем Батька. Господи, дай нам привчити себе, дай нам силу перебороти свою суєту, виклики, негайні якісь побігушки, куди треба бігом все відхилити заради цього. Навчи нас це, Господи, ми просимо. Дякуємо тобі, що ми сьогодні в твоїй присутності. Під час цього причастя ти вводиш в нас це слово як потребу, як істину, як твоє доручення для кожного з нас. Ти даєш директиву мені також. Господи, хочемо, щоб воно вдавалось, допоможи нам, в кого не буде виходити. Дай, щоб всяке розсіяння втікало, щоб люди конкретно помолились, щоб люди взяли твоє слово, щоб люди шукали, прагнули тебе в цьому усамітненні. І ти приходив і наповняв їх, Господи. Наповняв і очищав транзитом, потоком благодаті твоєї. Твої ріки води живої, щоб тікли через кожного там, в тих усамітнених потаємних місцях. Благослови нас, Господи, в цьому. І хай через це прийде сила на Україну. Що більше таких буде людей, буде багато сил і потоки помазання прийдуть і благодаті. І вони принесуть перемогу в цю війну. Перемогу Царства Божого, світла над пітьмою. В ім'я Ісуса. Алілюя.
Аллилуйя. Аллилуйя.